Тож, скажіть, будь ласка, ваші враження від першої гри, від старту сезону? Як команда зіграла, на вашу думку, добре, погано? Наша команда, так. Так, для першої гри ми зіграли навіть на 50%, що ми можемо. Тому що перша гра перейшли з великого поля на зал, на паркет. Всім було важко. Ще й багато в нас людей, які з нами не тренуються, не зіграна команда. То нічого, головне, що дуже добре, що є результат для першої гри. Це немало важко. Буде працювати, є на чим працювати. Ви забили перший гол, можна сказати, історичний в Тернопільській футзальній лізі. Сподівалися сьогодні відзначитись? Скільки років футболу для мене це, може, я думаю, в нашій команді дебютантів в таких турнірах, може, це було б щось таке велике. Для мене це нормальне явище, наша команда перемогла, на такі речі я мало звертаю увагу. У мене досить наша команда перемогла, я перемогла. Є в вашої команди якісь конкретні задачі на цей сезон? На все є задачі, не буду говорити. Можна бути при звик місцях, так як ми перші рік заявилися, бути в тройці. Все, дякую.